ще про протокол Шнура розкажу. Щоб було трошки більше інтеграції. Багато хто знає, що таке цифровий підпис Шнура. Зараз робимо з ним протокол без розголошення. Протокол ідентифікації. Нехай у нас у якості публічних параметрів виступають деяка типічна група G, це типічна група, G маленький, це дієтвірний, ну і Q – це порядок G. Це наші публічні параметри. Ну і припустимо, що наша Пегі володіє секретом S, який є нічим не іншим, як значенням дискретного логарифма елемента H за основою G. Ну, так, H – будь теж. Треба вважати публічним параметром. Ну, відома задача, да? Задача про те, що задача знаходження дискретного логарифма. Всі знають її важливість криптографії. І припустимо, що Пегі володіє секретом, власне, цим дискретним логарифмом. Як без розголошення довести, що вона не володіє? Пегі генерує деякий випадковий елемент групи G. Як вона це робить? Значить, вона віддає віктору елемент, який якось треба позначити. Ну, давайте я позначу зразу G в степені K. Так, де K це випадково вибраний додатково вибране ціле число по модулю. Вона віддає все випадкове віктор в якості запита до Пегі. Надсилає. Так, що надсилає? Надсилає, знову ж таки, випадкове ціле число G. Ну, можна навіть вважати, що воно в язику бралось. Ну і нарешті останньому кроці. Пегі віддає секрет, не правда, що секрет, а віддає деяке. Куби, що не було, N маленьке, де N це просто по модулю. Ну, давайте переконаємось у перевіримо повноту. Маючи ось це M,
що справді все виконується, значить, як? Ну, вже степені каві дотримав на початку. Так. Дивний момент він знає. Ось. Тому треба перевірити, що справді. Тут секрет. Ікс якийсь з'явився, не розуміється. Тут секрет. А, да, значить. Значить, Віктор нагадує, що він знає. На стороні Віктора є аж маленький був на початку, потім, який дорівнює, до речі, вже в степені С. Так? Далі, він отримав вже в степені К. Так? І він в кінці отримав ось це М. Він може порахувати, він може перевірити таку рівність. Так? Вже в степені М, це насправді вже в степені К помножити на вже в степені С до степені С. Тобто це вже в степені К на H в степені F. Ну і з цієї рівності випливає рівність G в степені K дорівнює H в степені мінус E на G в степені F. Тобто він знає все, що знаходиться в правій частині. Він знає все, що знаходиться в правій частині. Його, ну, він може порівняти, чи дорівнює це цього моменту до степеніка. А якщо би Пегі не знала секрету С. Якби вона не знала секрету С, то ця рівність не виконувалася, тому що тут би було не аж, а було щось інше. І ймовірність вгадати цей елемент для провера це одиничка на куб. Тобто за одну ітерацію цього протоколу з ймовірністю Q-1 на куб Віктор дізнається, що справді так і знає секретне значення алгоритму. Ну а не так, що там ще треба було. Це одночасна повнота і безпека, тепер Зеленович. Знову ж таки, давайте зрозуміємо, чому Віктор може симулювати всі дані, які тут є. Значить, випадкове число по модулю Q. Він однак генерує сам. Далі. Ще одне число, яке йому присилає Пегі, він може згенерувати одночасно з генерацією цього числа F. А саме фактично він може взяти що виконується останній рівність. Ну, власне, цей випадковий елемент групи
Ну, якщо він просто візьме, якийсь кал. Ні, це не точно. Чесно? Так. Він почати з F. Це те, що він має. Він хоче почати з F. Далі. Він потрібен вже в степені K. Він може порахувати А в степені F. Давайте так, перше це F. Буде це А в степені F. Це те саме, що вже в степені S. СТ. Він бере, да, він бере якийсь елемент K випадковий, множить G в степені SE на G в степені K, він отримує G в степені SE плюс K. Здатний симулювати ці дані, так? Здатний їх симулювати, він нічого не дізнається. Тобто інтерактивний інтерфекційний протокол Шнора дозволяє без розголошення показати, що Пеггі знає все дискретні моменти. Його можна перетворити в неінтерактивний. Так? Його можна перетворити в неінтерактивний. Достатньо просто на стороні Пеггі ще додатково використати економіко-криптографічну хеш-функцію для того, щоб запакувати в неї, ну, порахувати хеш від цього К. Тобто їй не потрібен К для того, щоб знайти ось це М, так? Вона просто генерує К, так? Вона сама генерує цей F і хешує додатково K. Це дозволяє Віктору перевірити, що справді K коректно підібраний, тому що є хеш. Криптографічний хеш і функція стійка до взяття прогнозу. І це переконує його в тому, що в цій компоненті значення K підібрано коректно, незалежно. Ну, це таке чисто криптографічне застосування, як можна секретними ключами ділитися за допомогою зерновища. Ну, не ділитися, а доводити, що вони є. Я на цьому хотів зупинитися, може є питання? ЗК-старт, чимось кращий ЗК-старт? Хто? Алгоритм ЗК-старт такий, що був теж у криптовалюті. Ну, насправді, доведення до розголошення – це ціла сім'я протоколів. Так? Це велика сім'я протоколів, їх є багато різних, направлені на різні задачі. От, якби моя ціль – поговорити саме про чистокровний. Тобто доведення до розголошення плюс саме Z-case-NARC. Що означає T? Це також Zero Cash застосував, я просто забув. Там графи між використовуються, вони для її не складені, але і... Що значить графи використовуються? Розформування. Це нативне розформування. Ну,
Я розповідав про розкладування, так. Ну, так. Який з них ефективніше? Цей появився другим, так. Після знака, але Zero Cache. Ось хто найбільше? Ну, реально використовують тільки картографічні примітиви, для яких є віра в їх стійкість. Рівно два примітиви, які використовуються, я назвав. Це ті, що базуються на лінійному спорюванні, і ті, що базуються на чисельних речах. Інші, це так, теоретичні ізискання, не більше. До речі, на лінійному спорюванні вже давно відомо, якраз ще з 13-го року, на решітках з'явилося тільки в 17-му році перше. Кілька статей, 17-18, зовсім не. Ну, перевага спарювання в тому, що там менші дані, працює швидше, проте немає віри в стійкість щодо квантових атак. Решітки добре тим, що вірять, що воно стійке проти квантових атак. Алгоритми перетворення, я про це зовсім не говорив, алгоритми перетворення обчислених функцій чи парт коду в дані, які здатні обробляти ZKSNARK, це окрема історія. І оскільки це, так мовити, передобчислення, то ну, на них особливо зважають, але ну, з точки зору застосування, ясно, що це теж впливає, тому що це впливає на вибір параметрів безпеки. Не параметрів безпеки, а на вибір параметрів, які задовольняють умови безпеки, тому що ну, такий самий мінімальний параметр безпеки, який вважається більш-менш прийнятний, це 80. Ну, тобто простір секретних ключів має бути не менше, ніж 2,80. А ось минулого разу, можна раніше, були застосування групи і рішення сапіжонних слів. Ось чи там метациклічна група Міллера-Морен застосована? Як кандидат, так, але доведення стійкості нема. Ви казали, поліциклічне, це не метациклічне? А я думаю, що не два має сумних пам'ятів. Прикладів поліциклічних груп, які були застосовані, немає. Були кандидати, для всіх них знайдено швидкий алгоритм зламу. Ще питання? Так що ZCash наше все. Наступного разу.